цьому невеличкому класі, що в приміщенні обласної філармонії, народна артистка України Марія Ясіновська навчає своїх майбутніх зірочок. Учениць всього п'ятеро, аби сповна розвинути їхній потенціал. Це моя гордість, тому що вони дуже гарно співають. І я пишаюся тим, що все своє майстерність свою, все своє вміння, всі свої знання, які я маю можливість передати юності, юному поколінню. І дівчатка мої, вони лауреати багатьох конкурсів вже. Але я пишаюся тим, що цей раз ми поїхали всі разом, і ми всі перемогли. Дівчатка від конкурсу у захваті. Мені дуже сподобався цей конкурс, на ньому я вже другий раз. І щоразу, коли я їду на цей конкурс, в мене дуже багато з'являється гарних вражень, і я дуже задоволена. Дуже багато вражень і дуже багато задоволення від цього конкурсу. А також всі діти на тому конкурсі, вони завжди там талановиті. Виступ на одній сцені з відомими артистами зобов'язує, зізнаються дівчатка, і надихає. Попри свій юний вік, вони вже мають чимало нагород. Займаюся співачем з маличку. Недавно побувала у Болгарії на міжнародному фестивалі і зайняла там друге місце. Співи для них – це вже не просто захоплення, а спосіб життя. Тому вже бачить себе на великих сценах і у сольних програмах. Ми займаємося цим не рік, не два, а набагато більше. І це вже, ну, не прийти на заняття, це вже для нас просто якийсь, не знаю, якийсь гор, бо ми це дуже всі любимо. Ми всі дружимо, стараємося один одному допомагати і ні в якому разі не конкуруємо. Так як ми займаємося в одної вчительки, і сенсу конкурувати немає. Краще один одному допомогти і гарно представити наше місто в інших містах і країнах. Світлана Золота, Михайло Габрух для інформаційного випуску.